Хоч зима вже не за горами, в дровітнях селян порожньо. Все, що люди заготовили торік, вже давно використали. Тобто у вас взагалі нема дров? Залишилось нічого з того року? Ні, от, подивіться. Така ж проблема у кожної тутешньої родини. Газу в селі нема, тож обігрівають хати дровами. Та цього року, очевидно, доведеться мерзнути, кажуть люди. Адже лісництво чомусь не виділяють лісосіки. Через 2 місяці прийдуть холода, буде зима. А держава просто за нас не думає, чим нам согрітись. Тарифи на світло великі. За газ я вже не говорю, бо газу у нас взагалі не є. І дров не є. Село Ставне оточене лісами. Здавалося, проблем із заготівлею дров не має бути. На його території є 3 лісництва – Жорнавське, Волосянківське і Лубнянське ПНДВ, національний парк. Но у нас перша проблема, що є, то у нас з дровами, бо жителі села не мають де заготовити дрова. Не відводяться лісосіки, но фактично рубок немає на території, то лісняки відводять, приходять комісії, не дають по різним причинам. Так що ми пишемо звернення, там, листи у дирекцію там, парку, директору лісгоспа, але нам приходять відповіді, що вони відводять, але комісії просто не проходять комісії. Люди кажуть, у минулі роки в цей період до зими вже були готові. Не розуміють, хто і чому зараз прийняв таке рішення, та мають власні припущення. А якби прийшли з дипломатом, і з тої пасіки тобі попадеться там пару процентів євриків, ти води, рубай пасіку. От мав своє підприємство, їм можу піти, я лісі ухлімувати, пасіку зробити, бо вони фінансують і Київ, і в Шетках. А я від когось візьму лишні гроші за тисячку пенсії. Тисячку пенсії мав, 30 років на стрезі відробив сварщику. Де є закон, де є правда? То ганьба такої казати при вільній Україні, живучи в селі, думати, як заготовити, а старші люди, а такі люди безпомічні, пенсіонери, то страшно. Тож школи в нас теж забезпечують дровами, от сільські ради і так далі, дитсадки і так далі. То не підхід розумний з боку держави. Школа без дров, дитсадики без дров. Такий час вже пройшли, рік вже були в дитсадиках, в школах дрова. Зараз не є. Мені треба на зиму так 4 машини 66, ну там 15-20 метрів дров. Кажемо, так треба. А тепер баба, дідо, пенсіонер, що буде робити? Нам із району возять дрова. Бізнесмени, підприємці за границю сплавляють ліс. Численні листи на адресу лісгоспів з проханням забезпечити селян дровами поки залишаються непочутими. Кажуть нам лісничество говорить, що якийсь з Львова пасіку виділили, який з Львова прийшов, пасіку не дав. Запретив. Найрайон звертався до того чоловіка, я того чоловіка не знав, як його фамілія, у Львові десь там. Ці Мацкаль, ці голова райадміністрації, голова райради, най його визивали сюди, най об'яснити людям, чому не пасіку нам запретили. Лісняки говорять, що пасіку виділили. А пасіки не є. Є хворий ліс, є навіть такий ліс, який вітрували, поваляли. Там не є доступу, селяни самі то не зроблять. Ми налаштовані рішуче, ми будемо проводити любі заходи для того, і вплоть до того, що будемо йти. Держава нас такий крок толкає, будемо йти, різати самі і все. Тож, чи звернуть увагу на проблему селян-чиновники та на які ще кроки наважаться люди, розкажемо вже незабаром.